Вітаю! Це нові правила. Мене звати Вадим Мурований. І сьогодні в нашій програмі поговоримо про дуже важливу, дуже актуальну і дуже, ну, як на мене, цікаву тему і складну водночас. Питання програми, яке ми для себе сформулювали. Чи можна самостійно подолати ПТСР? Мені сказали, що зараз в нашій країні всі знають цю абревіатуру, це скорочення, але ще раз. Посттравматичний стресовий розлад. У нас сьогодні дійсно експерти, у нас сьогодні психолог і психіатр, і ми сьогодні постараємося зануритися в цю тему і відповісти на все, що вас цікавить, або навіть на ті питання, про які ви не знали. Тож, Андрій Фоменко, кризовий психолог, зараз відкрив кафедру екстремальної та кризової психології в Донецькому університеті. Разом з ресурсним центром допомоги АТО ВПО і Донецьким державним університетом внутрішніх справ відкрили кафедру екстремальної кризової психології. Дякую, що знайшли час. І Сергій Ярославцев, кандидат медичних наук, завідувач відділення в обласній психіатричній лікарні. Це відділення... Гостре психіатричне відділення. Так. Наші гості, наші експерти працюють... тим більше зараз, перш за все, я так розумію, з військовими, з ветеранами АТО, з людьми, які конкретно стикнулися саме з військовими проблемами, з проблемами війни. Але наше завдання сьогодні поговорити і про членів їх сімей, і про їх дітей, і про оточуючих, та взагалі про всіх нас, хто може тим чи іншим чином колись стикнутися. Перш ніж почнемо говорити, як завжди, наше опитування. Тож, чи можна самостійно подолати ПТСР без наслідків для здоров'я? Так, відповідає 21%. І ні, без фахової допомоги не можна справитися, говорить 79% опитаних. Це люди, які приймали участь в опитуванні на наших платформах в соцмережах і в телеграм-каналі. Прокоментуйте, будь ласка, ці цифри. Ви з ними згодні, не згодні? Вони вас здивували чи якимось іншим чином? Серйозно? Цифри не дивні. Ці 20, скільки там відсотків? 21%. Те, що можуть подолати без... У вас цікаве формулювання, що подолати можна. Я в це теж вірю. Час лікує. Скільки на це піде часу, невідомо. І чи доживе людина до того, щоб одужати, теж невідомо. Але, в принципі, подолати ПТСР з часом можливо. Єдине, що у вас в формулюванні без наслідків для майбутнього і для здоров'я. Для здоров'я. Да, без наслідків це неможливо зробити. Це вичерпна відповідь, тому що, по-перше, дійсно людина може, як це сказати, вилікуватися неможливо. Можливо, перевтілити або трансформувати травматичну ситуацію в травматичний досвід. Але абсолютно точно, навіть після цього наслідки для здоров'я будуть. Тут абсолютно точно. Скажіть, будь ласка, всі ми родом ще з тої країни, як я розумію, да? І не модно, не можна, якось соромно було звертатися до психологів. Це значить, що ти там якось сам не можеш справити. Що вже казати про психіатрів? Навіть до психологів. І от скажіть, як зараз змінюється, яка тенденція? Я можу сказати, що до психологів з 14-го року ситуація змінилася докорінно. Докорінно, на мій погляд, якщо в 14-му році у нас було дуже багато питань щодо того, чи треба, чи не треба, зараз і родичі, і самі військовослужбовці, і ветерани звертаються. Причому не обов'язково там після якихось там, знаєте, душевних ділем, підлаштувань під ситуацію, просто йдуть і звертаються там здебільшого до тих, кого їм радять близькі побратими. Друге, що я можу сказати відносно звернення до психіатрів, тому що нам доводиться звісно, і абсолютно правильно, треба в деяких випадках делегувати частину роботи психіатрам. І отут виникають іноді проблеми. Але ми їх долаємо тим, що пояснюємо просто звичайною психоедукацією, поясненням того, навіщо звертатися до психіатра. Наприклад, психолог не може призначити ліки.
У нас є певна кількість спеціалістів-неврологів, які можуть призначати ліки на межі між психіатрією і неврологією. Це у випадку, наприклад, депресивних станів, тривожних розладів і так далі. Але буває, от якщо брати ПТСР прям, да, от прям взяти посттравматичний стресовий розлад, ми без психіатрів, от комплексний, да, можна так ще сказати, комплексний ПТСР, ми без психіатрів не працюємо. Чому? Тому що нам потрібно стабілізувати людину, дати їй можливість на щось спертися, на якийсь стан, який вона буде вважати базовим. І тільки після цього вона зможе рухатися у наслідуючи якимось рекомендаціям психолога або психотерапевта. Тому що якщо людині погано, критично погано, так буває дуже часто, вони приходять виснажені дуже. От саме з посттравмою це вже такий момент, коли людина не справляється. І якщо психолог на свій страх і ризик візьметься обійтися без медикаментозної підтримки, ми можемо людину просто втратити. Тому для нас дуже важливо відправити. Ну, те, що до психологів стали вільніше і свободніше звертатись люди, це дійсно. Це перестало бути розділили. Нарешті суспільство розділило психологів, психотерапевтів і психіатрів, хоча б у себе усвідомило між ними різницю, і до психологів стали звертатись. Наскільки я бачу, наскільки я знаю, майже всі до нас приходять після контакту з психологами, чи паралельно працюють з психологами, чи планують це робити. Тобто, за оці от з 2014 року, натурально, психолога спеціальність дестигматизувалася. Вона перестала бути страшною для суспільства. Психіатри по-прежньому залишаються такими ж злими якимись людьми, які тільки шкодять, спортять всю подальшу долю і тому звертаються до них вже, коли зовсім немає ніяких кроків і нема що робити. Ну, якщо чіплятися до слів пана Фоменко про те, що бо психіатри нам потрібні, бо ми самі не можемо призначити ліки, то значить це психіатрична це, ну, поки ти ще якимись умовляннями можеш, а у ваша робота починається тільки з ліків? Чи? Не зовсім, я додам, мабуть, ви абсолютно праві. Тобто, насправді є такий напрям міждисциплінарний між психологами і психіатрами, який називається пропедевтика. І от за відсутністю, дозволю собі таке слово крутого пропедевта, я без психіатра не можу остаточно визначити діагноз ПТСР. Тобто зараз я знаю точно, що психіатри пишуть уже. Уже прямо от у нас з'явилися записи у наших спільних пацієнтів між психологами і психіатрами. От є такий місток, це пацієнт, коли вони йдуть, і їм уже фіксують цей діагноз. Тому от я можу поставити під питання наявність посттравматичного стресового розладу, а діагноз поставить психіатр. Тільки медично, правильно? Ну, власне, так. Діагностика, встановлення діагнозу – це медична галузь. Абсолютно. Щоб я правильно зрозумів. Отут ще до клініка, а тут уже клініка. Так? Ну, давайте на прикладі, да, можливо, розберемо. Приходить людина, скаржиться на поганий сон, на відсутність апетиту, на апатію, на панічні стани, які виникають періодично, на флешбеки. Да? Тобто ми бачимо ознаки отакої п'ятірочки, да? Там ознак основних. Спалки агресії, да, наприклад, на фоні там, того, що людина перебуває в пригніченому стані, але у неї спалки агресії. Ми маємо якимось чином зрозуміти, чи дійсно це посттравматичний стресовий розлад, чи це маніфестація іншого якогось, вибачте, синдрому, да, або схожого синдрому, або захворювання. І тут тільки. А тільки які психіатр. Схожі є, скажіть? Всі інші. І всі перелік там, да? Да. Ви ж переліковуєте симптоми. Абсолютно. Симптоми для всіх психічних хвороб універсальні. Вони дуже часто крос-нозологічні. Тобто може бути тривога, може бути. І при одному, і про другому, і при третьому. Це не є головний симптом, по якому визначається хвороба.
Хвороба визначається синдромокомплексами, поєднаннями тих чи інших симптомів, які об'єднуються в конгломерати. Тобто оця знаменита травматична п'ятірка більше свідчить на користь посттравматичного стресового розладу. Але для того, щоб в цьому впевнитись, треба добрати ще критеріїв, які відповідають нашій сучасній класифікації МКХ-10. Їх можна назвати? От, ну... Тривожний розлад, панічні розлади, наприклад, да, там пароксизмальні панічні розлади. От такі речі, тобто вони можуть бути схожі на посттравматику. Я зрозумів. Те, що там, наприклад, близькі або друзі побачили, що з людиною щось не так, їм не обов'язково там розбиратися в там нюансах цих діагнозів. Головне до спеціаліста бігу, а потім вже спеціаліст. Абсолютно вірно. Тому що що з ПТСР, що з якимсь просто тривожним розумом, це одно треба до спеціаліста. Вадим Жоржич, не просто. Ні, ну я маю на увазі, що... Ну, порівняно з ПТСР. Ну, так, да, просто мені здалося, що це найстрашніше. Ну, можливо, інше. Я маю на увазі, що все одно без спеціалістів... Ні, як на мене, страшного тут нічого нема, страшно нічого не робити. Чекати, що тему вашого питання, чи пройде воно само. От саме страшне в цьому. Навіть перефразувати можна і сказати, доповнити от зараз Сергія Олександровича про те, що почекати, поки це змінить ваше життя докорінно і до неупізнаності. Можна так. Можна просто почекати, і тривожний розлад може також змінити життя докорінно, і панічний розлад може, але посттравматичний розлад буде швидше це зробить, неймовірніше. Він більш агресивний. В плані зміни особистості він більш агресивний, так. Скажіть, людина, яка страждає саме на це, давайте просто ми сьогодні тільки про це й будемо говорити, бо я зрозумів, що тут спектр такий, що ми можемо там цикл із 100 програм робити. Він направлений всередину пацієнта, оця агресія, воно з'їдає його і міняє його особистість? Чи більше воно направлено і небезпеку створює для оточуючих? Так, вона просто є, і вона є і туди, і внутрі, і назовні вона однаково руйнівна. Вона руйнівна для родин, тому що ця агресія неконтрольована, імпульсивна і невмотивована. І вона точно так же, ну, то, що всередину заглиблює людину, викликає уникнення, ізоляцію, самоізоляцію і призводить до такого. Вона діє одночасно і туди, і сюди з однаковою силою. Агресія є неодмінним атрибутом цього синдрому? Ну, вона характерна, не обов'язково. Не особи, не обов'язково. Іноді буває пригнічення більше. Тобто людина вже настільки виснажена, рептильний мозок настільки виснажений, що в неї вже і на агресію не вистачає. Це, скоріше, оборонний паттерн такий. Вже такі агресання, таке щось... Форми прояву агресивної поведінки, пасивна агресія може бути. Дуже властива для посттравматика пасивно-агресивний стиль поведінки. Сарказм, іронія, така постіронія, такий злий гумор підколювати когось там. Скажіть, будь ласка, хто в основному ваші пацієнти, якщо можна так окреслити, можливо, це не лише військові? Хто в основному? Це, умовно, це люди, які на передовій із контузіями, наприклад. Чи це навпаки люди, які там, розвідник. Ну, я просто... Чи немає військових спеціальностей, а іще, не у військових, як і яким чином вони виникають, але у зв'язку з війною, чи є якийсь делікація? Є така штука, називається вторинна травматизація, дозволю собі. Вона може бути навіть у психолога, який був не готовий працювати з важкими речами, от в кризовій психології ми маємо ризики вторинної травматизації. Тобто, коли ти працюєш в тих місцях, де потрібна твоя допомога, але ти не здатен психоемоційно її витягнути, і ти не можеш виміряти свій ресурс, і поліз, і отримав травму. Да? Тобто, там, де попрацював, там, наприклад, в зоні, де відбулося там зіткнення, і надавав допомогу там людям, які постраждали від травм. Ну, там, скажімо, і кілька людей в тебе вгрузило оце все? Так, да, і тут треба розуміти, що таке є. Тобто, можуть і родини страждати, можуть близькі друзі страждати від травми. Наприклад, є історії, які пересказують один одному військовослужбовці, і там їх когось травманула якась ситуація. Можна відео подивитися.
пане Вадим, можна відео подивитися, як от такі ж воно з'являються, наприклад, в мережі. З відрізанням? Ну, от, вроді того, так. Да. І отримати травматизацію. І що саме цікаве, можна не подивитися відео. І теж отримати травму від того, що, наприклад, роблять хайпоїди в мережі, в засобах масової інформації. Тобто можна і від цього травмуватися. Тому травма може вражати будь-кого взагалі. Абсолютно з цим згодний, що ПТСР – це не є хвороба війни. Це є хвороба, яка виникає внаслідок надмірної травми для будь-якої людини. Згідно критеріїв, ця травма має загрожувати благополуччю, здоров'ю фізичному, чи психічному, чи сексуальному людини, яка є безпосереднім учасником цих подій, чи є близьким спостерігачем цих подій. Неможливо захворіти ПТСРом і просто не здавши іспити, наприклад, чи десь сівши не в ту маршрутку, це призведе до якихось інших варіантів стресу. Пострес, да, пострес. Да. Будь-які. Стресу багато. Він різний і різноманітний. Але саме постстресовий розлад оцей можна отримати тільки внаслідок подій, які безпосередньо загрожують життю, благополуччю чи сексуальному здоров'ю. Ну, по-іншому. Або людина так думала, що це їй загрожує. Може бути таке. Без... Тобто може бути, ну, от просто я думав, що це може загрожувати. От теж важливо. Єдине, що це треба дійсно в діагностиці, ми це враховуємо. Чи загрожувало воно життю, чи можна це гіпотетично розцінити як загрозу життю, чи там благополуччю такої пряму. Чи це надумане, от як ви кажете, про те, що десь почув, про те, що існують відео, на яких людям відрізають голову, і це мене викликало у мене ПТСР. Ні, це так не працює. Це буде якась реакція на стрес. Вторинна, так. Це буде вторинна реакція, вторинна травматизація, але це не посттравматичний стресовий розлад. Це тривожний спектр розладів, але це не ПТСР. Угу. ПТСР має безпосередньо загрожувати тій людині, яка його потім отримує. Чи бути безпосереднім свідком цієї події. Абсолютно вірно. І треба розрізняти. Травма, травматичний ефект не завжди закінчується посттравматичним стресовим розладом. О, це тобто, дуже, так. Там відсоток ПТСР дуже невисокий. 5-10% світ каже, що це 5-10%. Всього. Да. Це ПТСР, але 25% – це посттравматичні реакції. Отак, да. Скажімо, посттравматичні реакції. І всього, так, щоб ви розуміли, до 80% життя, з 60 до 80% поширеність травматичних подій в житті людини в кожній. Тобто, вирогідність отримати ПТСР, згідно цієї статистики, десь 60-80%. Але не кожному дано захворіти на ПТСР. Це мають бути Не кожному дано, знаєте. Тому що всього 5%, це треба виключити. Ви маєте усвідомити, що це по своїй силі і своїй значущості це неймовірні події. Тобто це не пересічні якісь події. Це ПТСРом не захворієш по телевізору. Треба в цьому брати участь. А скажіть, добре, от ми все одно, як би там не було, і всі наші глядачі, і я сприймаю це зараз з точки зору, перш за все, наших бійців. Я думаю, що все одно, і більший відсоток ваших клієнтів – це все одно воїни, так? От скажіть, наприклад, от просто моделюємо ситуацію. У мене там загинув на моїх очах товариш. Якщо я не зміг нормально пережити цю, він же не може одразу там зателефонувати психологу або ще. Да? Якщо я не звернувся вчасно, не відреагував або не заспокоївся, да? Наприклад, і воно пішло по наростаючій, а отут другий завтра, да? Багато ж цього. От скажіть мені, наскільки це накопичувальний є ефект у цієї справи? Певним чином, дивіться, давайте спочатку все-таки специфіку роботи з військовими. Підготовлений військовослужбовець, який пройшов, наприклад, психоедукацію хоча б, стресу, розуміє, що таке стресові впливи, розуміє, що з ним може бути, проінформований, скажімо так. А ще в кращому випадку навчений там прийомам саморегуляції і так далі, він, скоріш за все, на момент, і втілюючи їх в життя,
він, скоріш за все, на момент потенційної травматизації буде в якомусь, ну, більш-менш ресурсному стані. Якщо людину не готували, якщо людина не проходила навчання психологічне, якщо вона взагалі не уявляла собі, з чим вона зіткнеться, да, таким чином, і не є вмотивованою, така людина з більшою ймовірністю буде травматизована. Ну, а підготовлена все одно. Накопичувальний ефект у цих, як це, у... Я розумію, про що ви, неможливо. Накопичувального ефекту такого по собі немає. Це ключова стресова подія. Ага, тобто, да, це має бути щось замежове, таке, афективне, щоб воно включилося. Афективне, да, афективно наповнене, щоб включився цей механізм. Тобто, від того, що відбудеться 100 дрібних подій, ефект... Буде дістрес. Буде, да, це буде 100 дрібних подій. Mm-hmm. І воно не призведе до включення цього ПТСР-ового механізму. І це добре, що зараз це сказав лікар-психіатр, тому що ми дуже часто говоримо про те, що коли людина говорить, повертаючись з війни, каже, багато всього відбулося, і ставлять під питання по стресову реакцію, то багато всього. Ні. У кожної травми є чіткий контур, і ім'я, або, вибачте, якісь конкретні особи, як це, персоніфікація має бути. Або число, коли це сталося. Тобто, абсолютно точно, це людина знає, що до того було так, от після того стало інакше. Перш ніж продовжимо, у нас ще в програмі є одна традиція. Ми завжди, навіть на дуже складні питання, просимо відповісти кропивничан, які просто ходять по вулицях. Наші журналісти виходять і питають. От і тут ми теж запитали у людей, зараз послухаємо, що вони відповідають на це питання. Чи можна самостійно подолати ПТСР без наслідків для здоров'я? Взять себе в руки, понять, это должно быть идеалом, это країна наша. Все, взяв, поставив на перший план і все пройшло. Ота вся дурь пройшла. У мене був такий розлад, я все время плакала, включаю, дивлюся новини, потім глаза мокрі, чоловік мені вже зауваження робив, що візьми себе в руки, але у мене не дуже вийшло. Я дивилася різні передачі, дзвонила на лінію гарячу до психолога. Він мені давав цінні поради, брала себе в руки. Сама собі? А, ні, я вважаю, що це потрібна допомога, бо це дуже важко. Після травми, якщо закінчиться війна, то я думаю, що дуже-дуже багато людей будуть страдати цим захворюванням. Самотужки – це ні, ні в якому разі не вийде, тільки буде гірше. Ну, якщо тільки підтримка близьких, може бути. А ні, то дійсно це має бути лише тільки професійна допомога. Краще звернутися до спеціаліста, щоб допомогли людині. А чому так думаєте? Більш професійна допомога, це все буде більш швидко, напевно, і більш простіше, напевно. Мені здається, треба все-таки, щоб звернутися до психолога або до якогось спеціаліста, підтримка родичів повинна бути обов'язково. Думаю, ні, сама навряд чи. Потрібно, щоб були поряд близькі або рідні люди, або якісь волонтери, може, або самому це нереально. Оцей універсальний спосіб, про який взяти себе в руки в обидві, як правильно взяти. Я бачив, що ви обидва посміхалися, як все це дивилось. Звичайно, що люди, ну, вони не спеціалісти, вони, скоріш за все, говорили не конкретно про цей ПТСР, який ми обговорюємо. Вони взагалі говорили про всі тривожні стани і якісь там відходи від норми для себе або для оточуючих. Я так зрозумів, що не можна себе просто взяти в руки, так? Жоден розлад, які ми згадували от з початку цієї програми, жоден, я скажу, що там і панічні, і тривожні, там, і так далі, депресивні, жоден не можна подолати, просто взявши себе в руки. І ще одна штука, яку додам, що не можна... Поради психологи не дають, ми даємо рекомендації, а це дуже суттєва різниця. Порада – це означає, що роби отак. Ми пропонуємо вибір стратегії, методики, обираючи які, наш клієнт або пацієнт може спробувати змінювати щось в своєму житті. І також
можемо працювати паралельно з психіатрами, які призначають ліки. Отаким чином це робиться, інакше, ну, і це теж стратегія. Це теж стратегія. Так, лікуватися, приймати ліки, да, це теж стратегія. Самостійно я теж не вірю, що можна взяти себе в руки і щось зробити. Можливо, залучити всі, то, що ви називаєте, ресурс всього свого організму і зробити крок і піти на консультацію до психолога. Тобто почати діяти в напрямку боротьби з цією хворобою. Чи звернутися до родичів і приїхати до лікаря-психіатра, наприклад, в нашу обласну психіатричну лікарню. Ну, тобто почати діяти в цьому крок. От в цьому є і взяти себе в руки, це значить піди до лікаря. Почати усвідомити, що потрібно щось робити. От в цьому крок. Інші якісь кроки, ну, наказати собі не боятись, чи що? То це не можна. Ну, як це зробити, якщо ти боїшся? Ну, я думаю, що нас зараз нормально всі чують, бачать, і ми нормально артикулюємо це. Не намагайтеся самі це робити, ну, сам з собою. Не намагайтеся це з близькою людиною робити за допомогою того приславутого «Сабірісь тряпка». Тим більше, що це може навпаки, мені здається, загнати ще кудись. Якщо ти не можеш з цим справитися, то ти якийсь неправильний, тим більше, коли це стосується чоловіків. Але я так розумію, що змінюється до цього ставлення, слава Богу. Да. Якщо до психологів змінилося, то залишилося ще змінити до психіатрів. Ну, зміниться і до психіатрів, звісно, тому що у нас виходу другого немає. Психолог, адекватний психолог, спеціаліст, психотерапевт, він не буде працювати окремо від можливості психіатрії. Не буде. І це пов'язані компоненти. Абсолютно. Тобто, раніше ж ми стикались з, ну, чесно, до 2014 року, з непорозумінням між психологами і психіатрами. Різний у нас підход і ставлення до хвороби. Різний в плані стратегії свого. І тому психологи, допоки не стикнулись вплотну, поки ми не стали співпрацювати, теж вважали, що ми робимо щось не те. Тому і не направляли до нас людей, і це вважалось там вже крайньою точкою. Низьким рівнем нашої психологічної культури. Я так скажу, загально, що зараз ми розуміємо, що тут немає ніякої, там, знаєте, стінки, якоїсь забора між психологами і психіатрами. А де психотерапевти в цій схемі? Ну, так, а тут теж ми розділимося. Там Сергій Олександрович відкоментує те, що психіатром є з точки зору психіатрії, є психотерапевти, психотерапевти з точки зору психіатрії, є психотерапевти-психологи. Mm-hmm. І я відкоментую тоді, що таке психотерапевти, що таке психолог. І тут, якщо брати людей з психологічною освітою, які стають психотерапевтами, це означає, що людина закінчила психотерапевтичну школу або курс по одному з напрямків психології, да, психологічних шкіл, наприклад, психоаналіз, да, психодинамічний підхід. Гештальт-терапевт з'являється таким чином з'являються тілесно-орієнтовані терапевти, таким чином з'являються КПТ-терапевти. Але це все ще психотерапевти, які виходять із середовища психологів. І вони не застосовують ліки, тільки, знов-таки, їм потрібні психіатри, да? І це психотерапевти від психології. А у психотерапевти психіатрії зовсім інші. З цієї точки зору у нас все просто. У нас є спеціальність психотерапевт, регламентована МОЗом. Для цього треба пройти курси психотерапевта. І це лікар. Це лікар-психотерапевт. З точки зору законодавства, це єдиний лікар-психотерапевт, який існує в Україні. Все інше – це психологи, просунуті психологи. Тобто це гуманітарні. Вони не так все, вони і просунуті. Гуманітар. Це гуманітарний напрямок, не медичний. Не медичний. Так. Ті психотерапевти, яких випускають кафедри, ну, грубо кажучи, яких випускає Міністерство охорони здоров'я, ці психотерапевти можуть і словом користуватись, і призначати ліки. І в більшості вони працюють в мультидисциплінарних клініках, типу обласної лікарні, де виконують функцію
і психолога, і психотерапевта. Не в спеціалізованих психіатричних. Так, да, не спеціалізовано. Це комбіновано. Там лікар-консультант консультує всі відділення і займається як призначенням препаратів, так і психологічною, і психотерапевтичною, вербальною допомогою. У нас є ще з цього приводу така уява, да, у людей, що психолог і психотерапевт, там, ну, психологічний саме, не лікар, що психотерапевт – це рівнем вище. І це зовсім, ну, це також не зовсім так, по одній простій причині, що терапевт просто користується інструментарієм одної психологічної школи, да? Якщо він КПТ-терапевт, то він буде застосовувати виключно методики когнітивно-поведінкової терапії. Психологи можуть користуватися різним інструментарієм в залежності від необхідності і ступеню засвоєння цим матеріалом. Тобто це не є топовий левел, там, якийсь там, да, як у нас уявляють. Якщо ти там терапевт, то ти там, от є лікарі-психотерапевти, там, да, там є там різниця. Комбінація, так. Да, виходить, комбінація такий, вона більш універсальний лікар, да. Якщо так можна сказати. Давайте поговоримо про масштаби всього цього. Значить, спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну за психологічною допомогою звернулося уже 650 тисяч українців. Це з 22-го року, з лютого. А надалі її потребуватимуть близько 15 мільйонів. Це сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко на річницю, десь близько річниці війни. 15 мільйонів. Як це взагалі можна порахувати? Як ви думаєте справлятися з цим шаленим просто валом людей? Що для цього знадобиться? Наскільки я знаю, зараз формується кластерна психологічна допомога, яка буде розгалуженою мережою в кожній області, будуть суть така, що в кожному хаби, да, хаби в кожному ОТГ. Чи в кожному навіть селі, так? Да, має бути. Да, зараз, зараз це така програма. От так планують обробити. Щоб прямо було тут, близенько. Я можу про це, з цього приводу трошки внести пояснення, тому що цей процес вже розпочався, і в Кіровоградській області вже створена ціла мережа. Значить, там не всюди, але вони вже є. Це хаби, там, де будуть, крім психологів, там будуть юристи, також соціальні працівники, да, там по-різному буде в кожному хабі це забезпечене кадрове, в залежності від можливості територіальних громад, там, да, від кількості людей в цій громаді, да, і так далі, тому подібне. Але принаймні один психолог має бути. І ключове, що він має бути навчений якраз напрямку кризової психології. І на сьогоднішній день є проєкт обласної адміністрації, який навчальний проєкт, якраз який буде забезпечувати от кадровий потенціал цього напрямку діяльності. І також водночас працюють міжнародні організації в цьому напрямку. Зокрема, там, ну, є курс «Кризовий консультант», який зараз, скажімо так, надає ЮНІСЕФ, да, і спільно з обласним ресурсним центром допомоги ветеранам АТО і ВПО. Суміжні такі проекти, які навчають людей, які мають психологічну освіту, мають суміжні напрямки діяльності, тобто педагогічну, там, в соціальній сфері, там, значить, кризовому консультуванню. Вони не стануть всі кризовими психологами, але вони стануть кризовими консультантами. Це означає, що людина може зрозуміти, що відбувається з людиною, і делегувати, тобто направити її туди, де їй потрібно. Тобто, ну, чи безпосередньо до психіатра і в лікарський заклад, чи в лікувальний заклад, чи до психолога приватної практики або в якійсь ще форматі дії. Ви думаєте, що держава підготується, і ми будемо готові? Ну, ми готуємося. Не то, що там, ми готуємося. У нас є такий... От зараз для мене це страшна цифра. Страшна? Це скільки? Страшна. Ну, грубо кажучи, половина нашого населення. Ну зараз то так. Я думаю, що менше. 15 мільйонів. Це мається на увазі, що, наприклад, да, наш воїн прийшов, повернувся після війни, або зараз, там, можливо, поранений, ще щось. І його це не... Як це? Не зачепило, скажімо так, да? У нього цього синдрому немає, але, можливо, його поведінка, якісь речі, які він собі там дозволяє, зміна в його
призведе до такого синдрому або до такого розладу у його близьких? Так, ну, да, ви правильно розумієте, що 15 мільйонів – це ж не тільки військо, це всі, хто навколо цього війська, і переселенці, і тих, у кого майно втрачено. Це велика категорія. І родичі цих же воїнів, і переселенців, які стикаються з наслідками, ці прямими наслідками війни. Ті, що нині живуть на окупованих територіях, там теж ми маємо враховувати люди, які з цивільних пережили полон. З цивільних, я зараз не говорю про військових, там вже працює певна... І вони несуть, тим, хто поряд з ними, оцю загрозу, що вони можуть себе якось так неадекватно повести, що визвати стресовий розлад у близьких. Так? Ну, не то, чи навіть у чужих людей, я перепрошую. Так? Вони несуть тривогу навколо себе, безумовно. І вони загальний градус? Вони розповідають про те, що бачили, де вони брали участь, що вони знають. Вони це просто розповідають, і виникає оця вторинна травматизація. Тому такий широкий загал. Тому там же у цієї статистики є продовження. 15 мільйонів – це психологічної допомоги. Тобто ми ловимо саме психологічну, цю вторинну травматизацію, стрес. У цієї ж статистики є продовження у вигляді 3,5 мільйонів людей з психічними розладами, що ми очікуємо. Уже психічними. Психічні розлади – це те, що треба вже займатися, лікувати. Це довгий тривалий процес. Із них 800 тисяч матимуть помірні і тяжкі психічні розлади. Тобто це те, що безпосередньо потребує госпіталізації. Це втрата здатності людини забезпечувати свої базові потреби через розлади психічні, чи наносити в якусь, нести потенційну шкоду чи загрозу оточуючим. Да. Тобто ми очікуємо 800 тисяч. До цієї колосальної цифри з психологічної допомоги ми готуємося, як держава готується, і до оцих нових 800 тисяч і 3,5 мільйонів має готуватись МОЗ, має готуватись обласна влада, як утримувач обласних закладів психіатричної лікарні, наприклад. Розширення фонду цих ліжок, забезпечення, тому що... Внаслідок реформи ми зжимаємося, тому що не можемо дозволити собі утримувати те, що є. А згідно нових цифр, куди розмістити? Треба навпаки. Да, надо хоча б готуватись до розширення, це як з коронавірусом. Ми не чекали, а потім треба екстрено відкривати більше, масштабувати. Але зараз ми чекаємо. Насправді я можу сказати, що органи військово-цивільна адміністрація, або зараз кажу просто військова адміністрація, вона всерйоз до цього готується. Готується, це треба чекати. Дуже багато кабінет, адміністрація президента приймає в цьому участь, вона делегує повноваження на обласні військові адміністрації і на розгалуження оцих закладів первинної психологічної допомоги, в тому числі і медична галузь готується. Ми знаємо, що у нас практично всі лікарні мають уже от такі от компоненти, як медико-психологічний, і не тільки шпиталь, да, який раніше мав дуже суттєве значення в цій мережі, але і обласна лікарня, і місцеві лікарні. Тому ми сподіваємося, і, звісно, на рівні волонтерських, громадських організацій дуже багато робиться для підготовки кадрів. Нам треба дуже багато людей з урахуванням того, що ми маємо розуміти ризики, що ті, хто прийдуть зараз в кризову психологію, да, або в практичну психологію працювати в полі, будуть також вражені вигоранням і вторинною травматизацією і так далі. Ми маємо розуміти, що це процес, який ми не зможемо скоординувати, тому треба дуже багато людей. Якщо раніше ми казали, там тільки ефективні, тільки дуже кваліфіковані фахівці, то зараз в полі первинна психологічна допомога має здійснюватися всіми можливими ресурсами. Ну, хоча б сісти і послухати. Так, це немало, це немало. Треба цілу людину, яка сяде і послухає. Так, ціла людина, так. Я це зараз подумав, ви сказали, що всі мають бути готові. І з точки зору вже психічних розладів, бо ми ж розділили, що психіатри починають працювати там, де медикаментозно має вже, так? І я ж подумав, що і фармакологічна ж складова має бути готова. Де ж взяти на всіх?
Ні, це не проблема. Де взяти, де їх всіх розмістити, де взяти медичний персонал для того, щоб вони контролювали прийом цих медикаментів. Для цього потрібні ресурси, для цього потрібні, умовно кажучи, гроші, зарплати, кабінети, ліжка, приміщення. Для цього потрібно. От для цього треба готуватися. Давайте поговоримо про те, чи можлива якась, я не знаю, профілактична робота, підготовча робота, якесь особливе ставлення, ну, грубо кажучи, там, чоловік повернувся з війни. Поведінка його близьких може привести до цього синдрому, а може не привести. Вони можуть якось особливим чином на це вплинути? Ну, от скажіть, чи, ну, чи можливо це? Ну, дивіться, зараз от випущено кілька роликів там ДСНС, які там трошки пояснюють там те, що відбувається людиною з позиції от такого стресових впливів. Я думаю, що таких роликів соціальних буде достатньо багато. Я сподіваюся, що це питання буде рішено на рівні джерел масової інформації. Те, що ми можемо зробити, це проваджувати навчальні курси і програми. І ми це робимо. І з цією ж метою відкрити в Донецькому державному університеті внутрішніх справ кафедра екстремальної кризової психології. Чому? Та тому, що ми маємо постійно, знаєте, от цей ефект накопичення, обробки даних і впровадження програм, які будуть і просвітницьких, і навчальних програм, які фіксуються на питаннях психоедукації. Ми маємо постійно цим займатися. Тут не можна. До нас приїжджають зараз фахівці там з Ізраїлю, там їдуть сюди, там зі Сполучених Штатів приїжджають. Але я вам хочу сказати, що жодна з цих країн не мала такого досвіду травматизації, як зараз маємо ми. Жодна. Треба враховувати контекст, коли конфлікт, да, Ізраїль має потужну базу в цьому сенсі, і вони вміють з цим працювати, але специфіка і умови зовсім різні. І ми маємо це пришити до своєї реальності, до своїх об'єктивних обставин. Тому маємо не сидіти і чекати, поки хтось за нас зробить, а самі готуватися. Сергій Олександрович, немає профілу? Профілактика? Да, ну, психоедукація. Тотальна, масова психоедукація. Давайте доступною мовою скажемо тим, хто навчання. Дивиться. Там, психологічне навчання. Дружина військового. Дружина військового. Як вона може не спровокувати якийсь зрив чи ще щось? Ну, або загладити ситуацію, або просто людину ж якусь треба буде просто довести до лікаря, або заставити себе позвонити, ну, не себе, а його. Ну, от. Якусь модель поведінки. Що от така є, ви описали. Ваша передача – це є варіант психоедукації. Ми для цього це і робимо. Тому я просто, це щоб ми не забули варіант, все сказати людям. Варіант психологічної, психіатричної освіти. На що треба звернути увагу? Тобто, якщо чоловік чи дружина з війни повернувся не таким, як був до цього, і це веде до якихось клінічних порушень, ну, він не так їсть, не так спить, не так ходить, нічим не займається, і агресивний, і чи навпаки ізольований, то на це треба звернути увагу. Не треба чекати, коли воно пройде. Варіант не бути безучасним до цього – це вже достатньо ефективний варіант дії. Щось робити. З цим треба боротися. Не просто наказувати йому там, зібратися, чи навпаки розслабитись, а варіант боротися. Звернутись можна, є гарячі лінії, куди можна звернути психологічної допомоги. Наприклад, я от знаю для чоловіків 234-235, просто короткий номер. У них є і сайт, і це прям для чоловіків, які соромляться кудись там звернутись. Чули чоловіки, які соромляться? 2-3-4-5. Так, да, це загальнодержавний номер. Звернутись до лікарів, психіатрів, бо тут немає нічого страшного. Це звернення не веде до визнання людини. Всі приходять і питають, чи не дурачок є. Да. Ну, слухайте, дурачок, у нас це там біля міськ побуту, да? Біля будинку побуту, всі, хто сідає у 274, на всіх отак дивляться і досі. Це з радянських часів, що почали. І всі думають, що на селищі Нове це тільки в одне місце люди їдуть. Так, тільки і живуть всі там, ну, на селищі, да. Всі тільки хворі, там взагалі нічого нема. Це стереотип, якби подолаємо його. По мірі
кількості людей, яка звернеться, і яка зі зворотньою інформацією вийде звідти, що їм стало краще, що їм полегшало. Тому що статистика в цьому плані лікування досить оптимістична. 30% взагалі одужують від того, що було взагалі повністю. 40% ще значно поліпшується психічний стан, тому що неможливо все забути, що забувається. І залишається десь приблизно 30%, яким терапія може бути малоефективна, низькоефективною чи неефективною. І це знов-таки тягне за собою наступні етапи надання допомоги, лікування, яку ми в психіатричній лікарні і робимо. Друзі, на сам кінець хотів би запитати ще одну дуже важливу тему. Можливо, її треба було раніше, щоб довше поговорити. Про дітей. Про дітей військових, про дітей переселенців, про дітей, які просто пережили жахіття війни. Які є особливості в роботі з ними? Діти ж, вони утаємничені, вони не все розкажуть. Вони ще страшніші, ніж брутальні чоловіки, які повернулися. Той, скоріш за все, візьме пляшку, нап'ється, та хоч можна буде розрізнити, що щось не так. Що з дітьми? Ігрові методики. Здебільшого є фахівці в галузі дитячої психології саме. Да? От вони займаються цим і, власне, таких в місті достатньо. Так? От. І можу сказати, що співпрацюючи тривалий час з психологічною майстернею «Інсайт», там є висококваліфіковані фахівці, які займаються дітками, які і в тому числі мають суттєвий досвід в роботі з дітками ВПО, які постраждали або потенційно можуть бути постраждалими від травматичних там наслідків бойових дій або переміщення, або там якихось інших подій під час переміщення. До таких треба звертатися, і діти насправді, знаєте, все залежить від умов і від майстерності фахівця. І треба розуміти, що якщо є навички роботи з такими дітками, взагалі такою віковою категорією психолога, він, звичайно, і зможе і знайти травматизацію, і рекомендувати там звернутися до профільних фахівців. У нас також є невропатологи, які працюють з дітками, у нас є чудові психіатри, які працюють дитяче відділення. Тут немає проблеми, тут єдине, що іноді проблема в батьках, які не хочуть визнавати, що дитині потрібна психологічна, а потім і медико-психіатрична допомога. От в цьому проблема. Сергій Олександрович, це ж одна з ваших спеціалізацій, чи спеціалізація дитяча психіатрія? Ми вже стикаємося з розладами психічними, які виникають. Вони не завжди виникають у дітей. Діти дуже пластичний матеріал. Пластичний, схильний до самозагоєння, до забування, до витіснення цих всіх травматичних механізмів. З дітьми це відбувається динамічніше, ніж з дорослими. Знову дивлячись, про яку вікову групу ми кажемо, тому що діти, згідно закону, це до 18 років, і діти з 16 до 18 років мало чим відрізняються від дорослих в плані вже своєї поведінки. Але в цілому з дітьми працювати, якщо можна так сказати, перспективніше. Вони легше одужують, стабільніше одужують, і вирогідність одужати у дитини вища, ніж у будь-якого дорослого. Тому в плані лікування дітей, чим швидше, чим швидше батьки звернуть увагу на особливості дитини. Знову ж таки, я вважаю, що всім підряд дітям не потрібна психологічна допомога, не потрібна підтримка. Вони достатньо охоче самостійно про це говорять, чи залучаються, чи якось так. Якщо батьки звертають на якісь особливості, що з'являється те, чого не було, тоді так. І треба, я тільки додам, абсолютно погоджуюсь з усіма питаннями. Це водночас порушення концентрації уваги. Якщо дитина раптом у неї почала знижуватися увага, рівень уваги, да, звичайний, той, який звикли констатувати батьки, і пронаблюдати, і зрозуміти, що такій дитині буде потрібно. Вона не буде продуктивна на вченні, вона не буде продуктивна у взаємодії з однолітками. І тоді треба реагувати. Зазвичай, так. Да. Діти в цьому плані ще більш неспецифічні, ніж дорослі, в плані психіатричних симптомів. Все ще більш змазане, все ще більш однотипне.
Найчастіше ми зустрічаємося, це просто з тривогою, чи з її зовнішнім проявом, це з агресією, чи до однолітків, чи до старших. Тобто, коли агресія переходить межу розумних ризиків. Тобто, коли дитина нападає на своїх батьків, наприклад, і чи нападає на одноліток, але з предметами, там, зі стільцем чи з ножем, коли це явно перебільшення тої агресії. Найчастіше це тривога. Агресія, як форма прояву тривоги зовнішньої. Тривога внутрішня у дітей частіше, як симптом, вона вже це уникання якихось місць в квартирі, якихось місць в місті, якихось будинків, якщо у цього немає якогось там пояснення. І порушення сну, апетиту – це такі прям патогномонічні для дитини, це вже каже про високий рівень залучення проблеми. Розлади харчової поведінки і порушення сну – це вже каже про те, що механізм зайшов глибоко і треба обов'язково звертатись. Це саме не пройде. Якщо дитина стала худнути чи навпаки набирати вагу, само вже це точно нікуди не пройде. У дітей, в принципі, всі хвороби проявляються якоюсь такою універсальною тривожністю. Щодо уникання, я, до речі, додам, що один із ознаків ПТСР у дорослих. Уникання, уникання. Тобто, схоже на те, що було. Ну, наприклад, щось відбулося на відкритому місці, там якась площа, або там просто поле, потім відбувається перенос. Уявлення про цю травматичну подію на те місце, яке асоціюється, і людина уникає. Або навпаки, у сукупченні людей. І уникнення, власне, і є тою спонукою, яка дуже часто переформатовує життя докорінно. Ну і наскільки я розумію, наше завдання загальне всієї країни, бо в зоні ризику вся країна і всі люди. Ну так, правильно так, після так. цього, бо ми всі потім змішаємося, нам треба потім якось разом жити, тому треба просто звертати увагу на те, що дійсно щось не так. І зайвий раз краще більше уваги приділити, мені здається, чим пропустити, що з кимось щось там просто буде затягнуто і піде якось не так. Слухайте, це як в будь-якій медичній сфері. Краще сходити і перевірити те, що з тобою відбувається, те, що болить, ніж забути і не ходити. Тим більше, що фахівців достатньо, як ми зрозуміли сьогодні. Я дуже вдячний нашим сьогоднішнім експертам. Андрій Фоменко, Сергій Ярославцев. Дякую вам. Мені було дуже цікаво. Я чекаю ваших, дорогі глядачі, коментарів. Або, можливо, якихось рекомендацій, або, можливо, якихось кейсів, які я просто обіцяю передати фахівцям, які зараз тут є. Дякую за цю розмову. Це були нові правила. Мене звати Вадим Мурований. Зустрінемося на наступному тижні.